Підприємець Андрій Кузь міцно тримає в руках нагороду. Для нього це не лише подяка, це визнання за багаторічну сумлінну працю його та колег. Адже товар, який виробляють, особливий для наймолодших – дитячі ліжечка. Тут про якість не сперечаються. Вимоги в нас для нашої продукції, як ви повинні розуміти, одні з найвищих, тому що дитячі меблі, люди, які купляють дитячі меблі, стараються, щоб вони були якісними. Для немовлят вони повинні бути на першому місці. І тому в нашому виробництві, в нашому підприємстві завжди стараємося, щоб якість була на першому місці. Якість, підбір відповідальних людей і праця від ранку і до пізнього вечора, кожен день. У регіональному етапі конкурсу взяли участь понад 1200 підприємств України. Участь у загальнонаціональному підтвердили більше 200 з них. Продовжили змагання і троє виробників з Тернопільщини. Загалом же названня виробників кращих товарів України у номінаціях «Продовольча продукція», «Промислові товари для населення», «Роботи та послуги» цьогоріч претендувало 21 підприємство області. Головна конкурсна комісія оцінювала як саму продукцію, тобто товари, роботи та послуги, у порівнянні з аналогічними на українському ринку, так і її доступ. Конкурентоспроможність. Брали до уваги й те, чи скаржились на якість товару споживачі. Обрали кращих серед кращих. Сьогоднішні кубки, сьогоднішні дипломи переможців свідчать про те, що Тернопільщина має великий потенціал. Органи влади, місцевого самоврядування, представники громади та підприємці, вони спільними зусиллями допоможуть, щоб Тернопільщина мала гідний рівень розвитку, щоб в нас був поступ тільки вперед.